субота, переддень матчу Нідерланди-Україна. І сьогодні в мене буде трошки більше часу, аби показати вам атмосферу Амстердаму, просто міську атмосферу. Сьогодні приїжджають вболівальники України до Амстердаму. І сьогодні ми з деякими поспілкуємося. Також сьогодні розпочинається медіа-активності, присвячені матчу Нідерланди-України. Будуть передмачеві прес-конференції, також будуть тренування із цим всім. Сьогодні я вас ознайомлю. Мене звати Вадим Адаменко. Ви не забувайте про акції від наших друзів компанії Перемач. 2500 гривень на перший депозит. Вони підготували для вас у закріпленому коментарі під цим відео. Погнали! Парк Демір знаходиться в південно-східній частині міста, і тут знаходиться величезний такий спортивний комплекс, у якому сконцентровано багато видів спорту: футбол, бейсбол, теніс, гольф на траві, легка атлетика. І що цікаво, поблизу знаходиться також невеличкий масив, виконаний в англійському стилі. І тут же є легендарний мурал Йохану Кройфу, біля якого фанати Аякса святкують кожне своє чемпіонство. В Нідерландах велику увагу наділяють розвитку не тільки чоловічому, але й жіночому футболу. І позаду мене ви зараз можете бачити підготування до поєдинку дівчачих команд. Також парк Демір є спортивний майданчик для воркауту, і кожен охочий може позайматися тут. В парк Демір є невеличкий масив Вемблі-Ленд, де і на будівлях знаходяться фрески відомих спортсменів. Виявляється, в Амстердамі є свій Anfield Road. Тільки це не стадіончик, а невеличка вуличка в масиві Вемблі-Лан біля парк Демір, де і, власне, знаходиться фреска Йохана Кройфа. Йохан Кройф змінив не тільки нідерландський футбол, але й світовий. І тому не дивно, що до нього тут така величезна увага. І це при тому, що Кройф в свій час грав за принципового ворога Аякса – роттердамський Фейєнорд. Зараз я зайшов у футбольний фан-шоп, і, звісно, тут головними героями є збірна Нідерландів та амстердамський Аякс, але окрім цього тут продаються футболки збірної Франції, Португалії, Парі Сен-Жермен, Ліверпуль, Барселона, Манчестер Юнайтед. От зараз я декілька сувенірів спеціально для вас підберу. Я зайшов до цього магазину якраз під час того, як Уельс грає проти збірної Швейцарії, і місцеві продавці не дають місцевим покупцям пропустити найцікавіші епізоди, просто транслюють цей поєдинок у себе на великому телевізорі. Що
телеканал Водбол Інтернешнл розповідає про всіх учасників Євро-2020. І також особливий акцент вони, звісно, зробили на збірній Україні як суперника збірної Нідерландів. Тому там дуже багато інформації про нашу команду. І, звісно, виділяють Олександра Зінченка, гравця Манчестер Сіті. І також особливу увагу зробили на Еліза Барному як одному з молодих, перспективних та, напевно, найголовніших відкриттів збірної України за останній рік. Дуже кидається в очі, що біля багатьох будинків місцеві жителі вішують прапори та герби Нідерландів. Як я помітив, тут дуже люблять та цінують свою державу. Як я і казав раніше, вже в суботу українські вболівальники потрохи будуть з'їжджатися до Амстердама за день до матчу. Тому вже зараз я з першими такими зустрінуся, дізнаюся, звідки вони приїхали, чи будуть відвідувати сам матч, чи хочуть просто відчути ось цю футбольну атмосферу в Амстердамі. Тому погнали! В принципі, всі вболівальники, які мають їхати, вони будуть їхати з Європи. Я сподіваюся, що достатньо вболівальників приїде, щоб заповнити половину хоча б 16 тисяч. Перші українські вболівальники, яких я зустрів в Амстердамі, тому давайте покажемо Амстердаму, що Україна тут. Давайте. Ми завтра покажемо, що зараз всі... Давайте один раз. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Футбольна атмосфера натягнута, фанатів мало. Нема фанатів. Але ми так розбираємося, підтягуємо друзів. Завтра буде більше. Сьогодні за день до матчу, завтра буде більше. Але ми збираємося ще в Румунію летіти. На всі два матчі, так? Да, післязавтра летимо в Румунію, після матча тут. На ранок летимо, да, будемо там вже збірну підтримувати. Підтримуємо збірну і Динамо все. Вау. Динамо, закрий. А ви не за Динамо, то металіст, а ви? Я за що, за Шахтар. О, так, слухайте, так у нас тут взагалі всі клуби, які можуть, зібралися. Друзі, ось таким був мій другий день в Амстердамі. Насправді емоцій дуже багато, і коли я зайшов до готелю, я зрозумів, що я дуже і дуже втомився. Але воно того варте. Коли ти цілий день перебуваєш на велосипеді, ти їздиш по всьому місту з однієї частини в іншу частину, ти дуже втомлюєшся, але дійсно воно того варте. І сьогодні я побував в парк Де Мір. Це просто фантастичне місце. Там спортивний величезний центр. Там дуже багато видів спорту сконцентроване: футбол, бейсбол, теніс, легка атлетика. Хлопці, дівчата, дорослі і малі просто займаються. І якраз в парк Де Мір знаходиться такий невеличкий мікрорайон Вемблі-Лан. Це виконано виключно в англійській стилістиці, і там є навіть свій Енфілд Роад. Тільки це не стадіон, це невеличка вуличка, і саме на цій вуличці є фреска Йохана Кройфа. Кожне чемпіонство фанати Аякса святкують саме біля цієї фрески. Там атмосфера просто фантастична. Хотілося б побувати якраз під час чемпіонства Аякса біля тієї фрески з вболівальниками Аякса. І також сьогодні зустрівся з деякими українськими вболівальниками в Амстердамі. Дехто приїхав з Люксембурга, дехто з Австрії, дехто з Німеччини. Але знаю, що дуже величезна група фанатів, саме діаспора з ЄС, прибуде вже в день матчу. Дехто влаштовує автопробіг з українською символікою. Дуже багато людей збирається в місцевих барах, і з барів вони будуть якраз прямувати до стадіону Йохан Кройф Арена. Тому я думаю, наступне моє відео буде максимально атмосферне, максимально українське таке, тому обов'язково підписуйтеся. Ну і також, на що хотілося б звернути увагу, коли хотілося подивитися матч Уельс-Швейцарія або Фінляндія-Данія, які відбувалися в день,
просто проходиш по декільком барам, вони навіть не транслюють цей поєдинок. Єдине, що транслювали, це в магазині, де я купив для вас подарунки. Зараз розповім про умови. Ну і вечірні матчі Євро-2020 Бельгія-Росія також, звісно, не транслювали в місцевих барах, адже вони зачиняються о 22-й рівно. І мені вдалося зустріти бельгійських вболівальників і подивитися з ними цей матч, разом повболівати за збірну Бельгії, порадіти їхнім забитим голам та перемозі, ну, підтримати збірну України та насолоджуйтесь футболом. Грають вони, перемагаєш ти. Ну що ж, друзі, нарешті я дочекався матч дею збірної України проти Нідерландів. Серед трьох поєдинків ігрового дня на Євро-2020 матч України та Нідерландів відбудеться останнім. Тому в мене є за великим рахунком весь день, аби з вболівальниками збірної України, які приїхали підтримати свою команду з різних куточків Європи, створити максимально українську атмосферу в Амстердамі. Погнали! Друзі, потрохи вболівальники збірної України з'їжджаються до Амстердама, і ось сьогодні наша діаспора з Німеччини приїхала. Власне, як доїхали? Супер, доїхали, дуже задоволені. Гарна дорога. Головне, що є сили на сьогодні. Проблем не було з з'їздом? Ні, абсолютно. Для українців за кордоном нема проблем доїхати до Амстердама, тому ми задоволені, що тут, і результат сьогодні буде. Ага. Ігор сьогодні влаштовує в Амстердамі автопробіг з українською символікою. Скільки бажаючих? Так. Ми плануємо, у нас десь до 10 автомобілів буде українці з різних країн, з Франції, Бельгії, з Німеччини, тому хочемо трохи Амстердаму показати, що українських фанатів достатньо в цьому місці. Підпалимо сьогодні Амстердам українським? Абсолютно, так і буде. Ось які ще люди на нас під'їхали. Привіт! Ендрю, як справи? Добре, дякую. Що, як тобі Амстердам? Ну, знаєш, все таке. Точно, пам'ятаю. Я не знаю навіть. Ну, гарячо, очікую позитивну гру, пізніше, знаєш, матч-дей, все таке. Зрозуміло. Тобі подобається Амстердам? Атмосферу футбольну відчуваєш? Ні. Чи тільки сьогодні? Тільки сьогодні. Я вже тут був від п'ятниці, звичайно, майже нічого. Ніхто футбол навіть показує, бо тут всі бари, ресторани закриваються в 10-ті. Це пішло перший тайм в тому пізному матчі. Ну, я навіть не розумію, чому таке, як один з місць, де тут грати на Євро, і не можу показувати футбол, навіть фан-зону немає через COVID. Так, так, так. Речі, сьогодні тільки можна відірвати день матчу, так? Коротше, друзі, не було в мене ні акредитації, ні квитків. Я просто думав, де мені подивитися матч збірної України, адже о 22-й, о 10-й вечора в Амстердамі всі бари, всі паби зачиняються. Я просто думав, що я буду один десь дивитися на телефоні, але мене врятував мій старий знайомий Ендрю Тодос, телеграм, інстаграм, твіттер, Зоря Лондонська, обов'язково підписуйтеся. Він мені продав свій тікет, тому я доєднаюся до цієї двіжухи української, і ми підтримуємо збірну України. Дякую, Андрю. Не за що. Зараз буду розмальовуватися в українську символіку і будемо підтримувати з жителькою Амстердама збірну України. Так, давай, давай, давай. Мені потрібна водичка. Несіть воду, люди. Ну, так не залишати, да? Можеш подумати, що from Roselands. Ні? Или с Голландии, мне кажется, такие. Доброго дня. Ось кого зустріли. Добрий день. Добрий. Приїхали спеціальні гості з УАФ, Олексій Михайличенко, Олег Протасов, тому сьогодні підтримка збірної України буде просто максимальна. Ми бачимо їх живою. Ти в шоці? Ми бачимо їх живою. Ти вперше їх бачиш? Так, так. Класно. Так. Слава Україні! Слава! От ще одні. Звідки ви приїхали? Львів. Зі Львова? Новоярська. Вас пустили в Нідерланди нормально? Так, все гаразд.
А були ж великі, величезні проблеми, щоб українці заїхали. Так, ми нікого не питали. Так, ми йшли, ми приїхали. Ми приїхали. Просто пролізли, так, через кордон? Ми пролізли, ми приїхали. Культурно чи з парадні кіт пролізли? Кордоном із німцями і голландцями нікого немає. Добрий день. Ще одні українці. Слухайте, друзі, ну потрохи збираються українські вболівальники в Нідерландах. Ви всі сьогодні приїхали до Амстердаму? Ні, я журналістика. А, вау, круто. А цього журналіста я знаю. Дуже частенько бачу його на матчах збірної України. Так, слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Друзі, прийшов здавати тести на коронавірус і зустрів Олександра Філіпова. Саш, як твої справи? Як добрався? Все хорошо, добрався замечательно, поэтому ждем с нетерпением матч, футбол, потому что сейчас осталось пройти такие еще детали. Дать вирус и уже будем готовиться к финалу. Ты сегодня приехал? Да, вот буквально вот сейчас, полчаса назад нашли, поэтому чуть-чуть есть время прогуляться по городу и уже ехать на стадион. Тебе, как людині, яка живе в Бельгії, тобто взагалі ніяких проблем не було, то ти, напевно, кайфуєш від того, що без проблем добрався. Да, если честно, хорошо. За 3 часа буквально доехали, хорошая дорога, поэтому насладились видом с Бельгии, поэтому все хорошо. Окей, какие очевидения взагалі на сегодняшнем матче? Ожидания самые лучшие, я так скажу, что это, наверное, на руку сборной Украины, что они играют первую игру с Голландией на выезде, поэтому будет полнейшая концентрация, поэтому то, что они умеют играть в футбол, я в этом не сомневаюсь, и я уверен, что они добудут положительный результат. Сегодня реально можно перемагать, да? Конечно, все возможно, поэтому мы видим, что и у Голландии последних игр тоже такое не все ладится, поэтому в защите есть проблемы. Поэтому главное воспользоваться своими моментами, играть свой футбол, который не умеет, отбросить волнение, тогда все получится. Друзі, у нас тут дійсно серйозна банда збирається, українська львівська, вболівальники «Динамо» Київ. Ваші траки продаваєте і за рідний металі зболіваєте, так? Я не такий вже дуже сильний вболівальник, але в мене є від моїх гостей. Я тут екскурсії проводжу, тому в мене різні гості приїжджають. З Харкова приїхали. З Харкова, так. Мені привезли ось такий хлопчик, який тут хотів тренуватися. От, він ходив зі мною на арену, і ми дивилися на тренування. Ну, це ще ті добрі доковідні часи. От, він мені подарував. Слава Україні! Героям слава! Я передаю привіт усім підписникам Футбол Хаб. Дивіться Футбол Хаб та доброго настрою. Потрохи люди вже збираються біля місця призначення. Загалом в Амстердамі було 2 локації, біля яких мали зібратися вболівальники збірної України. Підійшли ми до одного бару. Нам сказали, що, на жаль, нас не будуть пускати з українською символікою, аби уникнути якихось таких провокацій. Тому всі вболівальники, вся банда буде збиратися тільки в одному місці. Насправді дуже цікава справа, адже 2 бари вони знаходяться неподалік один від одного. І тобто в одному барі можуть бути провокації, в іншому барі не можуть бути провокації. Дуже дивно. Тим не менш, сьогодні наша збірна зможе розраховувати на палку підтримку. Друзі, просто йду містом і завдяки тому, що в мене є символіка збірної України на обличчі, просто до мене людина підходить і запитує, як у мене справа. Я кажу, о, так це наша людина. Ви звідси? Я живу в Америці. Ви з Штатів? Так, я родом із Вінниці. Ви приїхали зі Штатів і, ну, як ви кажете, ви дізналися за 2 дні? Ну, я вчора вирішив, що вихідний, треба щось робити, і потім побачив, що гра в Амстердамі, а я тут 2 часа. Тобто ви просто на вікенд прилетіли до Європи? Ні, я приїхав по роботі пару тижнів назад. Роботі. Я зрозумів. Я тут зараз цей місяць буду. Ага. Ну, сюди приїхав, просто взяв на інтернеті, прямо на офіційному сайті Euro 2020. Ага. 185 євро, білет категорії А. Ага. Тобто... Я не знаю, може бути, ще где-то щось є, але на сайті офіційно прямо на телефоні заказав. Ваша збірна в порядку? Ні. А Україна? Я думаю, так. Мабуть, буде 1-1. Олє, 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 олє. Хто буде сьогодні?
Амстердам, крім рекламних банерів, сьогодні вже якось відчуваєш, що їх футбольний стадіон? Дивись, я побачив, що купа людей відбувають. Наших багато приїхало, достатньо багато в місті відчувають, що є українці. Я чую про цифру 200. А от нідерландці, вони, я розумію, сьогодні ще відпочивають, хто звідси, але багато людей підтягуються. Якщо ти на вокзал приїдеш і подивишся, йдуть постійно. І дуже подобається, як вони вдягаються. І одяг, я думаю, всі з Харкова пам'ятають, які вони марші робили. Це було круто. Одразу такі флешбеки. Окей, ну давай, твої сподівання, що ми там займаємо? Дивись, диви, бо мають не програти. Нідерландці всі мені кажуть, Україна. 2-0. Україна. І тільки один нідерландець мені сказав, maybe, можливо, один. Я навпаки більше скептичних нідерландців чую, які говорили, що вони програють. Так? Так. Ну вони дуже хейтять Дебура взагалі. Бо Дебур, я не чую нічого хорошого про нього взагалі за цей час. Вони вважають, що він неправильні рішення приймає, у нього немає харизми там і так далі. Тому я думаю, що це може нам бути. Ну я теж не думаю. Ну коротше, давай твій прогноз. Так що точно. Україна не програє. Окей. Може бути? Може бути. Окей. Не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти уйшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина жінка. Потрапив на стадіон, і це просто фантастична атмосфера біля самої чащі. Вболівальників збірної України дійсно дуже багато. Всі поприїжджали з різних країн. Є навіть люди, які зуміли добратися з самої України всіма правдами і неправдами. І це просто максимально фантастична зараз буде атмосфера на Йохан Кройф арені. І тому вболіваємо за Україну разом. Україна до перемоги! Як вам поєдинок взагалі? Поєдинок був класний. Класний. Чого не вистачило нашим хлопцям? Чого не вистачило? Сміливості. Сміливості? Можливо, сміливості не вистачило і занадто забагато респекту в першому танці таймі від голландців. Що ж, друзі, трошки змішані почуття, начебто і створили українські вболівальники просто фантастичну атмосферу, як могли. За великим рахунком, можливо, нам трошки не вистачило підтримки, адже було десь близько 500 вболівальників і нідерландські вболівальники. Вони просто задавили нас своїми зарядами. Дуже важко було. Дуже сподіваюся, що в Бухаресті армія українських вболівальників набагато збільшиться в матчах проти Північної Македонії, проти Австрії. Але дійсно хочеться подякувати хлопцям за цей крутий поєдинок. Дуже багато емоцій. До речі, це перший матч в історії фінальних частин чемпіонату Європи, коли після 0-0 в першому таймі команди забили 5 голів в другому таймі. Тому дійсно навіть нідерландці підходили до нас, говорили, що просто класна гра, у вас класна команда, Шевченко топ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Є! Ура!
Парі матч. Грають вони, перемагаєш ти. Читай найцікавіші новини про футбол на сайті Футбол Хаб. Просто напиши в пошуку «Футбол Хаб» та переходь на сайт footballhub.com.ua.